ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Олена Смерека. Доброго вам ранку. В Ужгороді створять представництво Міністерства закордонних справ України. Таке рішення ухвалили на урядовому засіданні. За словами віце-прем'єра Івани Климпуш-Цинцадзе, представництво необхідне у регіоні, який межує з 4 європейськими країнами та має 18 міжнародних пунктів пропуску. Нагадаю, у 2010 році підрозділ МЗС ліквідували у рамках бюджетної оптимізації видатків. У зв'язку з доволі активною політикою на західному напрямку, пов'язаною як з візовим режимом, так і з речами, пов'язаними з взаємодією з національними меншинами, іншими конкретними питаннями, необхідністю вирішення транскордонних питань, розвитку прикордонних пунктів пропуску, спільного контролю і так далі, є необхідність більш тісної координації роботи на зовнішньому напрямку, особливо в Закарпатській області. Тому за ініціативою МЗС було внесено відповідний документ до Кабінету міністрів. І сьогодні він був прийнятий. Наразі це питання перебуває в компетенції міністра, і конкретної кандидатури я назвати не можу. Лісопильний цех горів у селі Нижні Ворота Воловецького району. Про це інформує управління ДСНС в Закарпатській області. На час прибуття рятувальників площа пожежі становила близько 50 квадратних метрів. Вогонь охопив пиломатеріали, які були всередині споруди. За півгодини полум'я погасили. Пожежа знищила близько 20 кубометрів деревини. Причину займання та суми завданих збитків з'ясовують правоохоронці. Черговий випадок африканської чуми свиней зафіксовано на Закарпатті. Про це повідомила прес-служба Держпродспоживслужби. Тіло дикого кабана виявили на території мисливських угідь Тячівського та Хуського районів. Діагноз АЧС підтвердили лабораторними дослідженнями. В осередках захворювання проводять заходи із локалізації та недопущення поширення збудника хвороби. Нагадаємо, з початку року в Україні зафіксовано близько 30 випадків африканської чуми свиней. У 2017 році їх було понад 160. 100 днів минуло від створення Баранинської об'єднаної територіальної громади. До неї увійшли 9 сіл. Про об'єднання тут заговорили ще у 2016-му. Наприкінці жовтня 2017-го громада почала діяти. Як змінилося життя мешканців Баранинської ОТГ за минулі 3 місяці, дізнавалися наші журналісти. В селі Великі Лази Ужгородського району проживає майже 1500 людей. Восени населений пункт війшов до першої в районі об'єднаної територіальної громади. Минуло 100 днів. Чи є зрушення? Та думаю, нічого не вірся. Так як все вирішує, так і воно й буде. Ніяким образом. Як зазвичай. Зупинки в нас немає, як в обичному селі. Дороги, в принципі, дуже гарні в нас. Бо... Так, по-перше, дорогу треба прочистити, треба ці канали. Обіцяли, що цього року вже заасфальтують, але це, я знаю, чи надовго та дорога буде. У Баранинцях мешканці змін ще не побачили. За такий короткий термін не можна то точно сказати. Бо зима була, нічого не робилося, ні будівництво, ні таких робіт нічого не проводили, а так. Подивимося, через який час буде видно. Помітного результату від роботи ОТГ можна очікувати не менше, ніж через рік, каже голова громади. Стратегії розвитку поки що нема, вона у стадії розробки. Зараз визначили кілька проєктів, котрі планують втілити в 2018-му. Планується будівництво центру первинної медичної санітарної допомоги. Планується будівництво доріг, готується ремонт вуличного освітлення у селах Ярок, Стрипа, Хомців першочергово. За попередніми підрахунками, загальний бюджет об'єднаної територіальної громади – 65 мільйонів гривень на рік. Однак, каже голова, цих грошей не вистачить, аби одночасно вирішити всі проблеми. До прикладу, лише на ремонт доріг доведеться витратити понад 15 мільйонів гривень. І на завершення про погоду. На Закарпатті оголошено штормове попередження. Сьогодні в області очікують дощі та сніг. Найбільше опадів буде в Рахівському та Тячівському районах. На високогір'ї можливі суви лавин, у низинах – ожеледиця. Температура повітря в день підніметься до +5, вночі – до +2. З 9 лютого температура повітря в області знизиться до -5 градусів у рівнинних районах та до -10 градусів у горах.
Небезпечних явищ, які на цей період варто очікувати, це все-таки на дорогах гірської частини існує ожеледиця. Ну і, звичайно, високогір'я, зберігається помірна лавина небезпека, це третій ступінь. І, в принципі, ризик скоження лавин існує саме внаслідок додаткового навантаження, особливо на крутих схилах. Тобто це падіння карнизів і, відповідно, зрив лавини штучним методом через сноубордистів чи лижників, які на незакріплених ділянках схилів їздять. Це всі новини цього випуску. Наступний о 8:00. Залишайтеся з нами та бережіть себе.